По Сумах РФ я вчергове вдарила шахедом. Містяни близько 11-ї ночі почули характерне дзищання, потім вибух і за пару хвилин завила повітряна тривога. Епіцентр удару – спортивний комплекс в районі кадетського корпусу. Мешканцям прилеглих 5 поверхівок вже було не до сну. Злякалися дуже сильно, вибігли в коридор за 2 стіни, потім було тихо і вже почали писати ЗМІ, почали писати нам знайомі, що десь тут біля нас. Сьогодні зранку вийшли, ось така ситуація. Щось у вас ушкоджено? Ні, у нас не пошкоджено, всі цілі, всі здорові. Це у вас виходить так будинок, якби через будинок? Через будинок, так. І ну, нам нічого не пошкодило, слава Богу, все добре. Найближчий до вибуху будинок по вулиці Лебединській постраждав найбільше. Пошкоджені вікна, балкони. Все в радіусі кількох метрів всіяно склом, уламками пластику і дерева. Пригнічує стан чергова повітряна тривога. Трясло так, що взагалі, я думала, що розсиплеться весь дом. Просто качався, ви представляєте. Я удивляюсь, як він висів. І там нічого не розвалилось, ні, крім того, що от окна побиті. Я думала, хуже буде. Пострадала повністю квартира, окна повилітали, потолки потріскались, балкон злетів, потріщав, все потріскалося, все повилітало. Спасибо, що мальчики допомогли. Це не на поверху? 5-й поверх, голова я. Дуже пострадала. Ви дуже злякались, так? Да? Дуже. Ви ще не спали? Ні, не спала. Я просто похоронила чоловіка і сина. Тільки недавно. Вибачте. Спорткомплекс, який взяв на себе основний удар ворожого безпілотника, частково зруйнований. Понівечені вікна, двері, внутрішнє начиння. Поруч чатує бус з написом «Оперативний штаб». Люди звертаються по допомогу. Всю ніч працювали і до теперішнього моменту працюють служби, ліквідовуються всі наслідки. Попередня інформація, що жертв немає, і це дуже добре для нас. На жаль, Росія продовжує агресію проти нас, тому одразу я хочу сказати людям про те, що будьте в безпечних місцях, не ігноруйте тривогу. Зараз зранку з 8:30 там працює штаб від міської ради. Приймаються заявки від постраждалих сусідніх будинків, де в кого вікна, двері, можливо, дахи. Зараз йде обстеження, комісія також вийшла, працює, тобто в повному составі. У нас на сайті ви можете побачити, там є телефони, контакти, як зв'язатися, з ким зв'язатися і як правильно подати заявку. Ми допомагаємо подати заявку і також з нами працюють благодійні організації, які допоможуть і матеріальною допомогою, і вікнами, і дверима. Оперативний штаб працюватиме до повного вирішення проблемних питань містян, які постраждали від ворожого удару 18 жовтня.